Центральна виборча комісія зобов'язала тервиборчком Кароліно-Бугацької ОТГ визнати місцеві вибори такими, що не відбулися, і призначити повторні вибори. Нагадаю, до цієї громади входить і курортне селище Затока. До останніх кілька років спостерігається криза місцевої влади. Раніше Одеський окружний адмінсуд визнав протиправним оголошення переможцем виборів у Затоці колишнього голови сільськради Кароліно-Бугаза Андрія Апанасенко. До слова, Апанасенко вже на другий день після голосування склав присягу і провів першу сесію. У день виборів спостерігачі фіксували в Затоці численні порушення. Багато виборців не могли назвати свою домашню адресу. Крім того, людей централізовано підвозили до дільниць на автобусах, тому можливість фальсифікації не виключена. До того ж, перед виборами 25 жовтня в Затоці фіксували масову міграцію виборців.